Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні випуск ви побачите. Знижувати тиск газу в газорозподільній мережі Шепетівки сьогодні не будуть. Про це попередньо домовилися всі задіяні до процесу газу і теплопостачання сторони. Акція «Пропусти швидку» відбулася в Хмельницькому. Швейну та гончарну справи опановують люди з інвалідністю в реабілітаційному центрі городка. Сьогодні з питання опалення Шепетівки зустрічалися голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий, шепетівський міський голова Михайло Полодюк, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт та голова управління ПАТ «Шепетівка ГАЗ» Володимир Турінський, повідомляє начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Інна Михайлова. За її словами, результатом зустрічі стала попередня домовленість усіх сторін про підключення до кінця дня двох котелень, які опалюють багатоквартирні житлові будинки на двох вулицях Шепетівки – Старокостянтинівському шосе та Героїв Небесної Сотні. А знижувати тиск газу до нуля в газорозподільній мережі Шепетівки та району не будуть. Нагадаємо, домовленості попередні, тож ситуація може змінюватися. У 4 навчальних закладах у Шепетівці призупинили навчальний процес. Згідно рішення виконкому міської ради, з сьогоднішнього дня призупинено навчання в школах номер 1, номер 4, спеціалізовані номер 2 та в школі-гімназії. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, це ті школи, де на сьогодні відсутнє опалення, але побудовані власні модульні котельні. На сьогодні вирішується питання підключення цих котелень, пуску налагоджувальні роботи. Тільки це буде вирішено, пустяться палення в цих школах. Можуть запуститись і сьогодні. Служби поїхали в Хмельницьке, там, щоб за дозволами, вони їх будують прямо в цей період. Директор Красилівського агрегатного заводу Петро Королюк, якого підозрюють у вчиненні кількох злочинів, не винен. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Про це повідомила його прес-секретар Алла Плінська. За її словами, вирок чинності не брав і може бути оскарженим. Нагадаю, директора Красилівського агрегатного заводу затримали 3 лютого 2016 року при передачі хабара військовому прокурору. За 23 тисячі доларів та 2 тисячі євро правоохоронець мав закрити очі на кримінальну відповідальність керівника підприємства. «Пропусти швидку» – акція з такою назвою відбулася сьогодні у Хмельницькому. Автівка швидкої допомоги, використовуючи спецсигнали, проїхалася центральними вулицями міста. Про це повідомила прес-секретар Нацполіції області Інна Глега. За її словами, мета акції – перевірка готовності водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Як відбувалася акція та чи порушували кермувальники правила, бачила Вікторія Бондар. Це автомобіль швидкої допомоги, що належить управлінню Нацполіції області. Сьогодні в рамах акції «Пропусти швидку» автівка з увімкненим спецсигналом у супроводі патрульної поліції проїхали вулицями Хмельницького. Вирішили сьогодні провести соціальний такий експеримент за допомогою журналістів, подивитися, як наші водії проявляють культуру водіння, як знають правила дорожнього руху в частині, яка стосується саме пропуску автомобілів зі спецсигналами, зокрема автомобіля швидкої допомоги. Оскільки досить часто трапляються ситуації, коли лікарі йдуть на терміновий виклик, але не всі водії пропускають цей транспортний засіб, а в таких ситуаціях мова йде про те, що важлива кожна секунда, бо мова йде про людське життя. Водій швидкої допомоги Сергій Марченко каже, водії на хмельницьких вулицях часто не звертають увагу на проблискові маячки карети швидкої. Ми не на всі виклики маємо можливість вмикати сирени і сигналити, тому що вмикаємо, да, і люди не поважають швидку допомогу. І починаючи, як виїжджаємо з станції, так і по всьому місту, люди просто нас не цінять, тому що це їх не стосується особисто. А коли стосується особисто їх, вони кажуть, а чому ви так довго їдете? Тому ми так довго їдемо, тому що немає оцеї поваги до швидкої, як до швидкої.
Швидка допомога має дістатися місця виклику за 8-10 хвилин по місту та до 20 хвилин у сільській місцевості. За словами заступника головного лікаря Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги, медицини та катастроф Юрія Донюка, дотриматись цих норм не завжди вдається. Найважчі періоди – з 8 до 10 ранку та з 18 до 20 години вечора. Це залежить від того, і те, що низька культура водіїв, і стан доріг, і стан буває, і наш сам санітарний автомобіль, транспорт деколи підводить. В цьому випадку тоді бригада мусить пересісти на інший автомобіль або повідомляє диспетчера, що в зв'язку з тим-то, з тим-то зараз ми знаходимося там в пробці, і тому доїхати зараз не представляється можливим в тих часових рамках, які визначаються законом. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції в Хмельницькій області Романа Мартинюка, профілактичні заходи з виявлення правопорушників проводять двічі на рік. Усі повинні розуміти, що коли рухається транспортний засіб з проблисковими маячками, то усі водії мають його пропустити та дати йому безперешкодно продовжити рух, адже вони поспішають рятувати комусь життя. Під час відпрацювання експерименту не зафіксовано жодного порушення. Водії пропускали швидку, зупинялися та поступалися дорожньою смугою. Вікторія Бондар, Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. У Городку підопічні районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю рівно рік, як опановують дві професії – це швейна та гончарна справи. І рівно рік, як у центрі можуть займатися не тільки діти, а й повнолітні особи з інвалідністю. Чи вдається вихованцям центру навчитися шити та виготовляти гончарні вироби – дивіться далі. Заняття в гончарній майстерні Городуцького районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю відбуваються щодня. Як працювати на гончарному обладнанні, демонструє майстер виробничого навчання Микола Стецун. Сюди придбали 6 електричних гончарних кругів, 3 механічних та печі для випалювання виробів. Діти займаються дуже з великою охотою і працюють з ентузіазмом. Так виглядають готові гончарні вироби вихованців центру. Майстер виробничого навчання каже, підопічні виготовляють основу, яку він коректує. Вироби вони до 100% не роблять, але основа є, яку треба тільки допрацювати. Є діти, які можуть робити, але все одно чуть-чуть треба таке допомогти, щоб, я не знаю, якусь рисочку таку поставити ще. А ці хлопці у швейній майстерні вчаться шити, прасувати і вишивати. Майстер виробничого навчання Тетяна Здорович допомагає людям з інвалідністю шити голкою, строчити на швейних машинах та прасувати. Для швейної справи купили 6 швейних машинок, оверлок, вишивальну машину, праску і дошку для прасування. Серед цих людей з інвалідністю є й повнолітні, які після досягнення 18-річчя не мали відвідувати центр. Та педагоги вирішили, молоді люди з інвалідністю з 7 сіл Городоцького району і самого райцентру залишаться сам на сам в 4 стінах, каже директор закладу Любовка Змірчук. Ми написали проєкт, який був поданий із департаменту соціального захисту Хмельницької облдержадміністрації, проєкт, згідно якого вони мають можливість працювати, вчитися набувати навичок трудової майстерності і в швейній майстерні, і в гончарній майстерності. Проект з назвою «Створення сучасної моделі управління регіональним розвитком ринку праці в Хмельницькій області» вартістю понад 300 тисяч гривень із понад 40 проєктів отримав схвалення і донорів Європейського Союзу, в яких була вимога створення нових робочих місць та співфінансування з інших джерел. Тож облаштували майстерні з районного бюджету та фонду розвитку ЄС 50 на 50. Тепер в центрі перебувають та опановують швейну і гончарну справи не лише 26 дітей з інвалідністю віком до 18 років, а й 15 осіб з інвалідністю від 18 років до 35. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Усі 45 об'єднаних територіальних громад на Хмельниччині визнані спроможними. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, нині Хмельниччина посідає перше місце в загальному рейтингу з впровадження реформи децентралізації в регіоні. Визнання громади спроможною є обов'язковою умовою того факту, що громада отримає право в наступному році, я підкреслю, тільки в наступному році, отримати прямі міжбюджетні відносини з державного бюджету. В цілому нас створено 45 громад, з 62 їх схвалені перспективним планом. І, наскільки мені відомо, на цей четвер перспективний план Хмельницької області буде винесений на затвердження урядового комітету, і тоді на наступний тиждень він буде вже схвалений розпорядженням уряду. Таким чином, процес планування
на Хмельниччині буде завершено і перспективний план буде покривати 100% території Хмельницької області. Консультант проєкту «Пульс» Асоціації міст України Анна Сіра каже, усе більше невеликих сільських рад Хмельницької області виявляють бажання приєднуватися до вже створених об'єднаних територіальних громад. За словами Анни Сірої, механізм такого приєднання виписаний у Законі України про децентралізацію, де обов'язковою мовою є громадське обговорення. Загалом по області зараз зберігається тенденція до приєднання невеликих сільських рад до уже утворених територіальних громад. Воно зараз на стадії, скажімо, розвитку це питання, починають приєднуватися, і в подальшому цей процес буде ще активніший, оскільки вже видно перші результати реформи і зрозуміло, до чого воно веде. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» за мотивами Костянтина Денькевича відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила режисер-постановник Богдана Лачук. За її словами, прем'єру приурочили 80-річчя обласної філармонії. В опері задіяні всі колективи мистецького заходу – балет, хор та симфонічний оркестр. Запрошені й солісти з інших міст. Постановка буде зміксована, це буде і сучасні, з сучасними елементами, і, звичайно, не відходячи від історичної постаті та історичного фону, який не представлений в даній опері, ми будемо намагатися якось синтезувати. Ми не маємо за ціль акцентувати саме постать Богдана Хмельницького, таку як історичну постать, а все-таки розкриваємо його людське нутро, це його кохання, звичайно, яке пересікається із його могутністю і величчю. Саме Денькевича, бо це знакова така опера, відома, але мало виконувана. Вона була поставлена давним-давно, вже в 50-х роках попереднього століття. І буквально ще, може, двічі після цього були постановки, і так неоправдано забулися. Партитуру з різних театрів знаходили, нотки для оркестру, це були в Києві, театри національні Києва. І театри Львівського оперного, театру опери та балету. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» відбудеться 16 листопада о 18:30. Волейбольна дівоча команда Дережнянської спортивної школи, повідомляє тренер Юзефа Слівінська, завершила зустрічі першого туру чемпіонату України серед команд 2006 року народження та молодших гравців. Змагання відбувалося в Луцьку, де дережнянська команда грала в групі «Б», в яку входять команди Вінниці, Житомирської області та Чернігова. Грали волейболістки за схемою «стінка на стінку» проти команд групи «С». І мають наступні результати. Перемога над командами Чернівців 2-1, Надвірної Івано-Франківської області 3-0 та Тернополя 3-0. І одна поразка від команди Луцька 1-2. Юзефа Слівінська каже, за результатами забитих та пропущених м'ячів, її вихованки на першому місці після першого туру чемпіонату України. Другий тур відбудеться 13-16 грудня в Білій Церкві. Там волейболістки з Деражні гратимуть з групою А, в яку входять команди Білої Церкви, Бахмута Донецької області, Запоріжжя, Полтави та Ірпіня. На цьому наш випуск завершено, і нам залишилося сказати вам до побачення.